З Хортиці прийде справжня запорізька чайка, і всі бажаючі зможуть відчути себе запорожцями козаками. Буде виступати Дніпровський козацький кінний цирк, буде показуватися джигітування. Справжні спеціалісти з язичницького ритуалу, скажімо так, вони покажуть, як правильно плести вінки, як правильно в них дивитися. Щось там треба побачити і запускати це на воду.